Хрещати, не претендент. І сьогодні ми зібралися на місці, де встановлена пам'ятна дошка нашому загиблому, звичайно, Дмитру Левчуку, першому в районі, який загинув ще в перші місяці війни, такого самого спекотного літнього літнього дня. І в честь його пам'яті вчитися в цій школі, ми дошку перенесли звідти, вона зараз тут підвіття. Ми запросили батьків, сім'ю Дмитра Левчука, просто ми тут стояли перед вами в центрі. Я хочу потім, коли закінчиться урочиста частина, то зробити спільну фото з батьками, щоб це було гарно виглядати. Тому я оголошую урочисту частину нашого футбольного матчу відкритою. Ще не вмирала країни, ні слава, ні воля. Ще нам, братям українці, усміхнеться доля. Схинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує ними, браття, у Божій сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу вам сьогодні гарної ігри. Я думаю, що сьогодні головне не перемога, а ваша участь у цих змаганнях. Тому прошу ставитися до дуже доброго з повагою спортивною, щоб ви уникли травм, щоб ваше здоров'я тільки стало краще. І хай все буде добре вас, у вас особисто, в ваших сім'ях, в ваших родинах, в ваших близьких. І все буде добре. Я ще раз щиро вітаю вас на нашій місці. Слава нації! Святкова! Давайте, ось так, всі разом там. Ну, спільне фото. Давай. Центр є. Ваша, сюда.
Сзади! Здорово, здорово! Він учасник бойових дій. Хто давав пустити? Вони їм старші сержанти не подавали. Це проблема кадрів. Один! Дядя! Вон, вон, вон! Міша, є! Леонідович, що вам не дали, будь ласка? Хорош, хай не лошарить. Ти учасник, хто вона з них учасник? Єсть, єсть, єсть! Бля! Я! Погодь, погодь! Десантний бригада. Аут! Аут, аут! Я-я-я! Та ні, не буду. Хорош, біжи, біжи! Сам, біжи, сам! Біжи, сам! Удача, ну-ка. Ні, Леонідович, я все розумію. Вони прийшли в нас поліцію, але вони ще там красили. Лізом, лізом на дворожі! Хто сформував цей список, скажи, що хоче сказати, що народу не знає. Ми так не робимо. Тяни, малий, тяни! Я так понял, федеральний бардак, а там все... Один, блядь, три поранення там в рівну скрив. 95, три роки по контракту відвоював, блядь. Прийшов в нас поліцію, він прийшов з мене. Каже, в АТО, і хто не служив, там в цьому, хто не... Яке не був, де ви берете кілька? Що така, блядь, орден за мною сидів? Я синовата, блядь. Ні, починаючи, Карачун, коли вони зайшли, блядь. Степановка, блядь. Єлизавєта, та ти пальчик, бойовий шлях бригади, це його бойовий шлях. Як ви там були, хто, блядь, складається? Дебіли, блядь, чи що? О, давай! Та простіше грайте, і в захисті на ній. Повтора немає. Нормально, нормально, тоже поспешно.
Встречай! Перестань, не газуй. А що?
Коля, Коля, пока ты приходишь. Я тобі кажу, хто так везе, а? А ёлки пал. Он высел. Давай мне. Стой тут. Ты куда ты? Чё ты бежишь? Забрать телефон, давай. Первый мяч, давай, куда мы. Сяти, стояти, не був. Ні, я Льошу бачу. Вихо, вихо, вихо. А що, ну, сіскавши, ні, ні. Не Встаньте, встаньте, да-да. Два, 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 два,
Бля, що ти тверить? Та ну! Та не було, там не було, ні, іри! Два метра стоїть. Що було? Блядь, що труїть, бо що вікальні ігра була б, на? Дай сразу, справа є! Хлопці, як ви стоїте, ми не передачі два метри. Бачить, блін, де там хто стоїть. А воно завжди так. Ну що, не видно звідси було, що він стояв в нігри? Ну. Ні, ну тут з розміткою тут здорово. Просто... Ні, ну я вже там візуально кажу, бо він там метр своєї, не своєї там вибігав. По ну там же ж явно видно, що вже стоїть. Це ж якось там щось, я кажу сам, що бігаю в футболку. Так нас завжди буде. Твої повинні поля луч буде. Ну да. Неправильно кин. Угу. Воротник чого в носі ковирявся? Воротнику треба було вибігати? Я з пластом хожу, вони грають. Ну, то що, його забетонірували чи що? Через центр по голу привезли! Центр, центр, це не лево! Він не лежить на лінії, то я тюк. Треба йому вибігати, поки він приймав. Ігор, центр! Лєшка! Центр, це ось! Є! Пойду! Саня є! Шош! Коль, підьо, Коль, дерпи! Сам, сам! Сам, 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 сам,
Ти там! Сука, бля! Дає! Вибине! Це піздец! Толчок в спину! Явний толчок! Я не знаю.
Пошли! На якому місці тут що? Що, що, що? Новоград на якому місці? Я не знаю. Блять, права. Вона дерев'яна. Ровка, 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 Саня. Вася, ти твій 20-й, блядь. 20-й твій. Мені туди виходити? Ні, ти будеш стояти тут, розказуй. Yeah.
не вижиш ти його. Я сказав, уходь, як ще можна сказати, коло, блядь! Сідай, розвертаємося! А ну вижиш той м'яч, спокійно. Оп! Вася, не очкуй, сразу. Кишки, дима. Ти бачив? Це не геть позорно, блядь. Нервий! Куди назад? Поряд кида. Тягни, тягни. Сань. Ще раз, Вася, спокійно. Що за берега? Рад! Чужи, хай там майку зніме! Зніми майку! Не пойме, чи він на полі, чи він за полем. Мені це має бути діти. Йорик, от ти порахує. Мені що хоча б так зробити. Не видно? Я! Перший! Дай тупо. Вот,
Полетим его, блядь, железным, блядь, нахуй, встать, нельзя прямым, блядь, да, и все, и урод обы, блядь, винхлозный полностью, вот ты что думаешь, стоит, после защитника, винхлозный, ё-така, вот так, взял, блядь, обыры, блядь, нахуй. Я уже пах. Алло, да вы, блядь, заварку не взял, блядь. Він його, блядь, у порожній город забув. Да возьми його, а він стоїть. То що він там стоїть, що воротар стоїть, що той 20-й номер стоїть. Та. Що це судя в дому? Стану, блядь, хожу, блядь. Ну, Бог, блядь, на мої спіши. Встречай, Ігор, де ти граєш, Ігор? Іди, стань тут, о, стань, блядь, нікого не ходи, блядь. Ходи! Ходи в ворота. Все. Стань! О! Здава! Біжи, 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 біжи. Слухай, сину, я тебе звав, іди стань в бровку. Стань в бровку, стій в бровці, більш тобі нічого не треба. І ти пробігає то карандаша зеленого, пробиваєш, ніху ділаєш. Так, це так буде. Да. Я тебе щоточку. Ні, пробивай того вортера, блядь. Я його пробив, блядь. Так. Я... так. Залупав бери мене, ти хоч побереш. Ні, це я сходжу. Ой, пушо, пушо, малый! Тяни штани, бо спадуть, блядь, губи. Ну, тобі Богу, тоді ти малі ходить. Блядь. Малий, тобі все знову. Ти мені не розказуєш. Вася, рівняй, блядь, Вася, буду безпом. Діма, давай, Дім. Право, Вася, по метру. Діма. Стоп. У вас і плотно течеє. По лінії, вийдіть на. По лінії, скажи. Лінія впала. Oh, my God.
тут скажешь? Да. Да. Хороший визуальный эффект. Ну. Не глянув, куди ж він поставив стінку, чи він став правильно, чи він став за стінку. Ну. Мені то показали, що за стінку. Стінку неправильно виставив. Камера знімає. Що ти швидше, блядь? Що, сука, ти п'яний чи що? Що ти зробив? Нормально, коні. Ні, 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 ні. Ігор! А бей, йому треба було. Рота! Знімай. Вася, не мішай знімати. Ну, то ж камера знімає. Вася. Чуєш? Махмуд. Вась, камера працює. Ні, бо мені то ти одійди далі. Ще. А руки. Давай, ну. Ну вот. Ну ничего страшного. Класно зняв гол. Іди право. Ти, Вася, вибрав правильну позицію. Да, це точно. Бачиш? Махмудик ти ж. Я ніколи не програвав. Я з полом ніколи не програвав. Стану перестань. Я вручі золото державу. Та що ви йому даєте? Ви що? Сюди дай бістрій! Я работаю. О, блядь, я зараз встану. Подожди. Сзади! Трупи! Вася, ти не спіши, ну камера працює. Ні, просто я встану, я скажу, уясни. Якщо... Де Вася туди дождати, на поле не йди, Вася. Так, давай, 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 гони шайбу. Гони шайбу. Не грайте на двой, блядь. На двой мені. Вася, зійди з поля. Вася. Є три потягни, бо спадуй. До флажка, мабуть, не дойде. Може бути. Доіграйте. Нормально, пацани. 265 днів рік, ну може 5 днів очистити. Дай диво, дай шиш. Що? Поборолися. Але як іде очистка, то, блін, переляку може, блін, з рову розпригнути. Все, на двой, пацани, на двой грайте, все. Вася! Вася! Все. Зійди з поля, тундра. Поїхав. Вася! Почав, давай, блядь. Все, пацани, на двой грайте. Все, горіться, все. Горба пішла. Все. Саня, грай, Сань. Да. Сань,
Встань! О! Все, пацаны, на отбор! Все! Та ёп. На отбор, пацаны, на отбор, на отбор, играйте, все. Вы играете на отбор, все. Давай, блядь, не, ми, не микай, поїхали, блядь, пацани, поїхали, все. Завтра, Саня, голову підняв! Саня, подняй я! Тут ноги! Тут ноги, я сказав! Іван, ти впереді можеш лежати! Шире, шире, шире! Іван, забіжи! Я перелядаю, блядь! Блядь, не тить нам! Можна? Ну, блядь, гра! Хорош, Коля, здорово! Там не рибу. Тут вийшло, тут забігає катнаки. Ти можеш дати ноги, блядь, і от біг, ти в біг, а тобі обігрався. Ти приляк, блядь, пішов нахуй, блядь, я вкажу. Він підняв команду Більше пасу не рикошет. Я тобі дав. Хто й дав? Там гол. Там ні гри було. То м'яч ішов. Забирай на! Дай центр, дай! Гоняй, гоняй! Бачу, що він наїхав!
дальню, дай дальню! Дай, дай, дай дальню, кажу! Давай, перевертай пас і все, так. Хай біжить як конь, блядь. О! О! Оце! Оце робота, блядь! Оце робота, блядь! Оце робота! Треба її було так зробити, блядь, нахуй, блядь. Треба було роботу цю зробити, блядь. Пас! Отдай, блядь, нахуй! Отдай пас, блядь! Це що я казав, Вася, ти маєш потеряти. Так. Оце молодець ти, малиш, ти молодець. Нах ти найобиш там стоїш? Ні, я не найобую, ти пас отлічний дав. Він перекинув через цього зеленого, бля. О! І знов кинув йому, і ти розрізай йому, блядь. Поможи йому, Льох. Давай, давай його. Крийтесь йому на пас! А, блядь! Ти що, на приколі чи що? Да. На приколі. Там буквально. Вставляй, вставляй, Саня, вставляй. Іди туди. Саня, біжи на ускорну мерінь. Льоха, от він ігрок. Вєє! На ринку обратно розтягнути, на ринку. Подожди, на ринку на ринку. Еще 7-1. Поздай! Что? Бежи! Я. О, блядь! Подошли! Вася, двинь нахуй, двадцатый, блядь! Сам забывай! Сёмый, Сёмый, Саша, Сёмый, сзади! Дима, ты забывал, да, Шерри? Один! Ну, жац! Понятно!
Дай Колі в центр, Діма, дай! Діма, дай, дай, дай! Ну кому, блядь? Ленчик, хай грузить і все. Що ж його бігане, не бачиш? Половина взагалі по нічого не попадає. Півтайма кричала, вибити не може поліцію. Давай бей, блядь! Грай вон сад, сад, блядь, Вова! Сад, сад, сад! Я, я, я! Оп! Грай! Давайте, грайте. Тяне время, то я бачу. Два штрафних прив'їзд, блядь, тепер рукою зіграв. Ну, на яку... Вася, а за єдину кореспондент знімає, Вася. Ні, ну, ти понімаєш, я понімаю, ну ти мішаєш камері. Вася, блядь. Вася. Ні, ні, я... ну ти чувак на камеру знімаєш. Ні, я одну йду, блядь. Куди ти без попадеш на перший житомирський канал? Ні, похуй, куди я попаду. Саме основне, щоб не заграв. Так. Да. Ну ні, то неправильно робить. Що? Ні, ну вони тянуть время, блядь. Время тянуть, блядь. Точка. Що? Точка. Що? Точка. А точка була поле. Опа.